З початку осіннього сезону грибів до міської лікарні вже звернулося троє осіб через отруєння. Купівля грибів на стихійних ринках, де не проводиться їх лабораторне дослідження, загрожує здоров'ю южненців. Як стверджують спеціалісти міської лабораторії, важливо не купляти старих перезрілих грибів, а ще дотримуватися правил приготування. Отруїтися можна не лише неїстивними грибами, не лише отруйними грибами. Отруїтися можна і їстивними грибами, коли порушений термін їх зберігання. Тобто гриби краще чи брати, збирати чи купляти молоді, цілі, неушкоджені. Тому що гриби багаті білками і жирами. Но білки грибів дуже швидко розкладаються. І при розкладі грибних білків виділяється токсин птомаїн, який дуже подібний до трупного яду. Ніяк не можна виявити отруйний гриб чи не отруйний за рахунок срібла, там кинути срібну ложку, чи що потемніє цибуля. Детальніше дізнатися про види грибів та ознаки отруєння від цього небезпечного продукту ви зможете з передачі «Ваш консультант».